Вітаю! Мене звати Олександр. Нашого клієнта поламався старенький відеореєстратор. Ми вирішили йому запропонувати новий від компанії Hikvision. Модель DS7116 HQHI M1S. Це дуже класний 16-канальний пристрій, який підтримує всі можливі формати відеокамер. Аналоговий AHD, CVI, Turbo HD, а також до нього можна і підключити IP-камери. Це дуже круто, тому що раніше такі відеореєстратори тільки підтримували Turbo HD формат. На борту в нього 16 відеовходів, мікрофонний вхід, монітори можна підключити по HDMI та VGA, максимальна роздільча здатність яких 1920 на 1280. В комплекті стандартно блок живлення на 12 В 2 А, мишка, шлейфи для підключення жорсткого диска. Зараз ми з вами підключимо реєстратор, налаштуємо його, підключимо до нього камеру та подивимося його в роботі. В нашому випадку ми використаємо фіолетовий жорсткий диск фірми Western Digital об'ємом 2 ТБ. В характеристиках вказано, що максимальний об'єм сховища може бути 10 ТБ. Це дуже збільшить запис архіву. Реєстратор підтримує запис всіх 16 камер з максимальною роздільною здатністю до 4 Мп, тому великий об'єм пам'яті буде дуже доречним. В нашому реєстраторі є місце під один жорсткий диск, а існують реєстратори, де можна встановити 2 жорстких диска. USB-порти також можна використовувати для підключення якогось зовнішнього накопичувача. Встановимо наш жорсткий диск всередину, для того розберемо, знімемо верхню кришку, закріпимо диск і зберемо все назад. Реєстратор готовий для включення. Підключаємо до нього мишку, при потребі підключаємо інтернет і подаємо живлення. Щоб вивести зображення на монітор, можна використати або HDMI, або VGA. Ми використаємо HDMI вихід. Наступний етап – це налаштування самого реєстратора. Зараз я вам все покажу і розкажу поетапно, як це все робиться. Запуск реєстратора триває приблизно 1-2 хвилини. Якщо він новий, він автоматично входить в режим налаштування. Вибираємо мову, звичайно вибираємо українську. Якщо ваш монітор не підтримує роздільну здатність 1920 на 1080, то краще натисніть «Ні». Встановлюємо пароль. Пароль може бути від 8 до 16 символів і з любими регістрами. Пароль активації – це пароль для IP-камер, який вони отримують після активації їх через відеореєстратор. Якщо в процесі експлуатації ви забудете пароль від реєстратора, тут можна вказати способи відновлення паролю. Це може бути по пошті, через Хмару або контрольні запитання.
Вибираємо перший варіант – відновлення пароля по електронній пошті. Замість введення пароля можна використовувати графічний ключ для доступу до налаштувань та архіву. Встановлюємо часовий пояс, дату та годинник. Можна встановити автоматичну синхронізацію годинника через інтернет. Наступний пункт – налаштування мережі. Можна залишити динамічну IP-адресу або вручну встановити статичну. Меню нашого диска, він не форматований, тому його потрібно форматувати. Наступний пункт – режим додавання IP-камер. В нижній частині ми бачимо IP-камери, які є в мережі. Можна додати одну або декілька зі списку, або додати вручну. Меню налаштування онлайну через сервіс HipConnect. Включаємо його, погоджуємося з умовами. І в нас на екрані QR-код, який ми в подальшому считаємо на телефон, щоб отримати онлайн. Код перевірки потрібен, якщо ви будете надавати доступ іншим особам. Швидкі налаштування закінчені. Зараз ми підключимо камеру і подивимося ще, які налаштування можна зробити в реєстраторі. Підключимо до реєстратора звичайну Turbo HD 2 мегапіксельну камеру. Модель напишу в описі до відео. Так виглядає головний екран нашого реєстратора. Введемо графічний ключ. Насправді користувачу далі буде дуже все легко. Всі значки на екрані підписані і ви будете розуміти, в яке меню ви переходите. Меню перегляду архіву. Тут так само все зрозуміло. Вибираємо канал, вибираємо потрібну дату. Дати, де будуть записи, будуть підсвічені іншим кольором і переглядаємо записи.
Оскільки відеореєстратор має розумну аналітику, є пошук по подіях, по людях, по транспортних засобах. Далі ми попадаємо в режим налаштування, більшість з яких ми вже зробили, тому тут майже ми нічого міняти не будемо. Помічник краще виключте, щоб при кожному запуску вашого реєстратора не вискакували швидкі налаштування. Якщо камери в реєстратор під'єднані в тому порядку, як вам подобається, в цьому меню можна переставляти камери по-інакшому. Нульовий канал – це канал, в якому в вікні всі камери одночасно показуються. Він зазвичай мені заважає, я його виключаю. Тут ми завжди зможемо щось поміняти, якщо при швидкому налаштуванні щось ми виставили не так. Або в процесі роботи треба щось поміняти. Для зручності можна поміняти назву камери, поміняти формат дати, часу, взагалі забрати зображення назви або дати. Дуже цікавий пункт маска. Якщо у вас в кадрі щось, що не можна знімати, можна задати зону і це місце не буде зніматися. Якщо з вашим реєстратором щось стається, вийде з ладу жорсткий диск, неполадки з мережею, можна налаштувати сповіщення або сигнал зумера, або сповіщення на телефон, або електронну пошту. Можна задати область вторгнення або лінії перетину, при порушенні яких буде включатися запис, або так само сповіщення на телефон або електронну пошту. Задаємо режим запису.
Запис може бути постійний або по подіях. Можна як задати для кожного дня окремий, або скопіювати на весь тиждень однаково. В залежності від характеристики камери можна задати режими запису для кожної камери окремо. Ось і всі необхідні налаштування зроблені. Як ви самі бачите, це не складно і недовго. Залишилося нам тільки підключити камеру до телефона. Для завантаження додатку на прикладі iPhone заходимо в App Store, шукаємо програму, яка називається HIC Connect. Знаходимо її та завантажуємо. Відкриваємо додаток. Якщо у вас вже є створений обліковий запис, заходимо в нього. Якщо у вас його немає, треба зареєструватися. Зареєструватись можна або по номеру телефону, або по електронній пошті. Ми для прикладу зареєструємося по електронній пошті. При потребі налаштовуємо автентифікацію за обличчям або відбитком пальця. Реєстрація пройшла успішно. Тепер можна додавати пристрої. Є декілька видів додавання. Один з них онлайнові пристрої. Додаток сам шукає камери, які підключені до мережі, і можна вибрати необхідну нам камеру. І додаємо її на сервер HIC Connect. Другий спосіб додавання вручну. Треба знати серійний номер, вводимо серійний номер і додаємо його на сервері HIC Connect. І останній спосіб – це сканувати QR-код. Він у нас був на екрані в настройках, скануємо його, додаємо. Можна змінити назву, назвати так, як вам потрібно. Додавання завершено. В програмі все дуже просто, все дуже зрозуміло. Коротко і швидко я вам зараз все покажу. Ви можете переключатися між різними камерами, ділити екран собі на 4, 9 або 16 камер, виводити на весь екран. Можете управляти поворотними камерами, слухати мікрофон, говорити через динамік та багато іншого. Перегляд архіву є дуже простий. Вибираєте канал, вибираєте дату і дивитесь. На цьому все. Сподіваюсь, відео було корисним. Потрібно встановити відеоспостереження або консультації, звертайтесь за контактами в описі, підписуйтесь на YouTube, Instagram. До зустрічі!